Понад 200 онлайн-послуг, дитячий куточок та полиця буккросингу. У Хусті відкрився оновлений сервісний центр МВС. Сервісні центри МВС надають послуги реєстрації та перереєстрації авто, видачі та заміни водійського посвідчення. В цьому територіальному сервісному центрі працює 10 адміністраторів, які щоденно надають послуги по реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, прийняттю теоретичних іспитів, прийняттю практичних іспитів. І щоденно ми надаємо майже 200 послуг по будь-яких напрямках нашої діяльності. На сьогодні так само хотів би презентувати певну услугу, яку запроваджено з 22 листопада. Це можливість самоопонування або вивчення теоретичного курсу правил дорожнього руху без відвідування навчальних закладів, інакше кажучи, без можливості вивчення в автошколі. Сервісний центр у Хусті – один із трьох на Закарпатті, що працює як екзаменаційний хаб. Тут надаватимуть послуги складання теоретичних та практичних іспитів для отримання водійського посвідчення. Можна помітити на те, як дійсно зараз легко і якісно отримати можна послугу в сервісних центрах, які знаходяться на території цих трьох областей. Є вільний доступ до електронної черги. Так само, якщо громадянин не може взяти талон в електронній системі, зробити це онлайн, він може звернутися в територіальний сервісний центр та в терміналі отримати свій талон та так само отримати якісно свою послугу. Взагалі будь-яка реформа і будь-які зміни, які відбуваються в територіальних сервісних центрах, вони відбуваються виключно для того, щоб покращити умови та покращити якість надання наших послуг. Для зручності громадян керівництво міста надало субвенцію для придбання спеціалізованого автомобіля Toyota Corolla. Завдяки цьому громадяни після закінчення автошколи зможуть скласти іспит на новому сучасному автомобілі, не витрачаючи зайвих коштів для оренди автомобіля автошколи на іспит. Авто для складання іспитів обладнані камерами і записом звуку, щоб також звести можливість виникнення спірних питань до нуля. Мені приємно, що тут дуже комфортно, тут дуже правильно все. Спілкуючись з людьми, вони мені сказали, що все йде по електронній черзі, по номеркам, так і повинно бути. Свій час ми долучилися, виділили близько 1 мільйона гривень, за яку придбав сервісний центр новеньку машинку. Хустяни, які вже встигли скористатися послугами центру, кажуть, що обслуговуванням дуже задоволені. Серед переваг називають зручну локацію і достатню кількість місць для паркування. Я зробила перереєстрацію транспортного засобу. Що можу сказати? Дуже зручно те, що це все можна зробити в онлайн-режимі, взяти собі талон, прийти на години. Послуги надаються дуже швидко, тому що ти приходиш на свої години. Це займає дуже малу кількість часу. Сервісний центр МВС запрацював у тестовому режимі ще у березні поточного року. Раніше послуги надавали за іншою адресою. Проте для більш зручного та якісного надання послуг було прийнято рішення про зміну локації з забезпеченням відповідності високим стандартам надання адміністративних послуг, а також вимог інклюзивності простору.